Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошу вас до норвезького Голмен Кола. Сьогодні дуже красива сонячна погода у столиці Норвегії. Нагадаю, що Голмен Колен є околицею міста Осло. І сьогодні набагато більше вболівальників, ніж було напередодні. Ну і це не є дивиною, тому що сьогодні розпочалися вихідні. Я думаю, що в останні два дні Голменколенського етапу, ну і загалом, відповідно, цього сезону, буде достатньо вболівальників, які підтримуватимуть учасників перегонів. Нагадаю, що у нас 4 гонки залишаються у цьому сезоні. Сьогодні 2 персюти і завтра 2 мас-старти. Плюс 4 температура повітря, 0 градусів температура снігу. То фактично ті самі умови, що й були напередодні. Нагадаю, що змагалися і жінки, і чоловіки у спринті. Максимально близьким був до п'єдесталу пошани Сергій Семенов, у якого 5-те місце за підсумком спринту. Але про чоловічу гонку ми будемо говорити трохи пізніше. Нагадаю, що вона друга згідно із хронологією сьогоднішнього змагального дня, а розпочинають у нас жінки. Найкращий результат і, на жаль, єдиний у заліковій зоні у Юлії Джими. 13-й в неї показник у Ольги Абрамової 42-й і у Анастасії Маркушиної 54-й. На жаль, ще дві українки не зуміли потрапити до 60-ки найсильніших. Мова йде про Ірину Варнець і Надію Білкину. І таким чином вони сьогодні не зможуть взяти участі у цій гонці. І для обох цих спортсменок, відповідно, Кубок світу і загалом сезон вже закінчився. А напередодні несподівану перемогу здобула Марі Лаукана, яка дуже додала в цьому сезоні в плані стабільності роботи на вогневому рубежі. І хоча такі загальні цифри свідчать про те, що проблеми ще залишаються, але якщо подивитися по динаміці від першого і до останнього етапу, то покращення результатів можна побачити неозброєним оком. І Марі Лаукана є зараз конкурентно спроможною не лише в особистих дисциплінах таких нетривалих, як спринт або ж саме персьют, але в таких марафонських, як індивідуальна гонка. Нагадаю, що Марі Лаукан на чемпіонаті світу якраз в індивідуальній гонці була найближче до п'єдесталу пошан. Марі Лаукан здобула перше золото у своїй кар'єрі, а до цього була в неї бронзова нагорода на домашньому етапі в Контіалахті кілька років тому. І таким чином сьогодні Марія Лаукан має статусного лідера і одного із фаворитів сьогоднішніх перегонів. Але не на Марі Лаукан ставлять як на головну фаворитку змагань. За її спиною біжають дуже досвідчені і потужні спортсменки, такі як Жустін Браза, яка стала другою, яка 8 секунд програватиме на старті. Її співчесниця Анаїз Бескон. Ось якраз на Бескон я раджу звернути свою увагу. Бескон зазвичай, якщо порівнювати результати спринтів і персютів, досягає великого прогресу. От зараз будь-який прогрес Анаїз Бескон означатиме, що як мінімум срібло вона візьме, тому що третю стартуватиме Анаїз Бескон. 23 секунди в неї буде програшу від Марі Лауканен, 15 секунд вона програватиме Жустін Браза, але при цьому виграватиме у четвертому місці, на якому стартуватиме Габріела Ковкала, 14 секунд. Далі у нас, нагадаю, за Габріелою Ковкалою її співчасниця Вероніка Віткова, яка вперше в цьому сезоні потрапила до п'ятірки найсильніших. 41 секунду відставання вона на старті матиме від Марі Лаукан. Марта Узбі на радість норвезьких болівальників таки увійшла до шістки найкращих у попередній гонці. Вона, щоправда, 51 секунду програла Марі Лаукарен. Ну і тут дуже небезпечна Сюзан Данклі. Зараз американський біатлон взагалі на підйомі. І Лоуел Беллі, і Сюзан Данклі стабільно входять до переліку фаворитів особистих гонок. Сюзан Данклі, нагадаю, неодноразово піднімалася до квіткової церемонії у цьому сезоні. А Лоуел Беллі несподівано для багатьох став головною сенсацією чемпіонату світу, взявши золото в індивідуальній гонці. Ну і зараз, в принципі, Лоуел Беллі також не втрачає тієї форми, яку набув після другого триместру. А серед несподіванок відзначаємо Тею Григорін, яка стала восьмою, і Анна Фроліна із Кореї, яка вкотре вже зуміла перевершити досягнення екс-співвітчизниць і зуміла таким чином відповідно зайняти місце найкраще серед представниць російської команди. Хоча зараз, нагадаю, Анна Фрольна представляє вже збірну Кореї, так само, як і Тимофій Лапшин. Ну, там ще мало спортсменок, і спортсменів прийшло до корейської команди. Можна і Катерину Авакумову згадувати, і інше.
Ну що, стартує у нас Маріо Акане, разом з нею стартує сьогоднішній персьют. Зверніть увагу, навіть візуально помітно, наскільки більше болівальників, і одразу акустична підтримка також зросла просто в рази. Слідом за нею кинувся в бій Жустін Бреза, нагадаю, перша з українок. Юлія Джима вирушить на старт цієї гонки під 13-м номером. Юлія Джима, яка програватиме хвилину і 14 секунд. Дали перепочинок Юлії Джимі наприкінці попереднього етапу в Конті Лахті. Не брала участі вона в тій бронзовій естафеті, де замість неї вийшла на старт Ольга Абрамова. Змусила нас трошки похвилюватися, особливо під час Лешки, де з 8-ї стрілялася Ольга Абрамова, але добре те, що добре закінчується. На щастя, закінчилося все гаразд для Ольги Абрамової, для Дмитра Підручного, Сергія Семенова, ну і відповідно Ірини Варнець, яка бігла у нас на першому етапі. На жаль, не побачимо ми сьогодні ані Ірину Варнець, ані Дмитра Підручного, тому що обидва спортсмени не зуміли пробитися відповідно до 60-ки на сильніших. Юлія Джима стартувала, я якраз зробив невеличку паузу перед стартом Юлії Джима, тому що саме початку я навіть не побачив відверто кажучи українську спортсменку. Захолонуло у серці, тому що це головна наша надія. І Юлія Джима, до речі, непогано біжить ось ці контактні дисципліни. У цьому сезоні Юлія Джима мала вже хороший результат під час мас-старту, де посіла 5-те місце. Тоді, пригадуєте, на останніх метрах боролася із Галіною Вічнівською. Ну і буквально якусь дещицю програла казахські спортсменці. У нас лідером залишається Марі Лауканен, яка зберігає звичну для себе швидкість. І при цьому, ще раз повторюся, що зуміла стабілізувати роботу на вогневому рубежі. Але поки що в пересьютах і у мас-стартах, у гонках, що трьома вогневими рубежами, не було високих результатів у Марі Лаукан. Тут своя специфіка, тут своє вміння стратегічно мислити і відповідно розподіляти сили. Тому що індивідуальна гонка є набагато більшою. І до того ж вага кожного неточного пострілу є в рази більшою. Фактично в 2,5 рази, тому що в середньому рахуємо штрафне коло як 22-23 секунди. Натомість вага неточного пострілу в індивідуальній гонці складає рівно хвилину. Тобто самі розумієте, що фактично в 2,5 рази більша вартість неточного пострілу в індивідуальній гонці, ніж у звичних дисциплінах. Зараз Габріела Коукала дає можливість себе випрати Вероніці Вітковій. А зазвичай в таких ситуаціях, коли одна зі спортсменок володіє перевагою у русі, а перевагою у швидкості, а мають право крикнути трек, і відповідно спортсменка, яка йде попереду, але поступається у швидкості проходження дистанції, повинна відійти на паралельну смугу і пропустити біатлоністку, яка випереджає за швидкістю. Але цілком можливо, що чешки між собою спілкуються рідною мовою, і цілком ймовірно, що була якраз тактична прорахованість, принаймні проходження першого кола Веронікою Віткою і Габріелою Коукалою. У Вероніки Віткової, на жаль, немає високих результатів останнім часом. Вероніка Віткова суттєво підсіла в плані результатів. Поступилася, як на мене, статусом другого номера цієї команди Еві Пускарчикової, яка є набагато більш стабільним стрілком. Тому що Вероніка Віткова може, продемонструвавши хорошу швидкість, настріляти стільки, що там навіть Мартан Фуркат би при усьому бажанні не відіграв. Нагадаю, що напередодні у нас несподівано закінчилася боротьба за малий кришталевий глобус. Габріела Коукало, яка програвала 28 очок. Лаурі Дальмайер, яка у цьому сезоні, принаймні в календарному 2017 році, стабільно потрапляла до квіткової церемонії. І заля того, щоб мріяти про малий кришталевий глобус, потрібно було сподіватися, що Лаура Дальмар фінішує за двадцяткою на сильніших, ну а Коукало виграє. Коукалові не вдалося виграти гонку, вона стала лише четвертою, але при цьому Дальмар провалилося. Важке перше коло, плюс 3 промахи на першому вогневому рубежі і підсумку 31 місце Лаури Дальмар, що принесло відповідно 27 очок переваги. Перепрошую, не 27, а там більше 30 очок переваги Габріелі Коукало. І Коукало, можна сказати, на фінішній прямій цього сезону вирвала малий кришталевий глобус і таким чином записала до свого активу перше досягнення
у цьому сезоні. Перше, так умовно скажемо, тому що Габріела Клокуа стала чемпіонкою світу. І це не менш вагоме досягнення, аніж перемога у заліку малого кришталевого глобуса. Марія Лукан пройшла перша, вона 10 секунд виграє у Жустін Бразая. Зараз чекаємо на їхню роботу на вогневому рубежі. Після цього поговоримо якраз вже про боротьбу за малий кришталевий глобус у гонці переслідування. Ось вам і Марія Лаокан стріляє точно вона, Жустін Бреза помиляється. Жустін Бреза зараз піде як мінімум на одне штрафне коло. І це шанс для Анаїс Бескони і для чеського тандему Вероніка Віткова та Габріела Коукалова. До речі, Коукалова вже обігнала і повернула собі четверте місце. Залишила за спиною вона Вероніку Віткову. Марія Лаокан пішла із першого вогневого рубежу із нулем. У Анаїс Бескон вже два промахи. Три промахи у Анаїс Бескон. Неймовірно високий показник неточності на вогневому рубежі в Анаїс Бескон. Габріела Коукала стріляє точно, супротивниці мають як мінімум по одній хибі. Зверніть увагу, як задув вітерець зараз на Голменколинському стадіоні. У Данклі два промахи, у Узбі один промах має. Юлія Джима пройшла на вогневий рубіж, у Юлії Джими перед підходом було хвилину і 23 секунди відставання. Схоже, у Юлії Джима два промаха, на жаль. 300 метрів додаткової дистанції зараз долатиме Юлія Джима. У нас, нагадаю, Ольга Абрамова і Анастасія Меркушина зараз також на трасі і підходять до вогневого рубежу. 42 спортсменки попереду Ольги Абрамова і 58 зараз йде Анастасія Меркушина. Чекаємо їх на вогневому рубежі. Тим часом констатуємо, як у нас змінилася ситуація серед лідерів. Хто підтягнувся? Підтягнулася Ірина Старих, яка з 14 місця перебралася на 8. Пауліна Фіалкова, яка, до речі, в коті Лахті виглядала дуже вдало. Пауліна Фіалкова у гонці переслідування зуміла досягти шаленого прогресу. Тим часом давайте подивимося на стрільбу нашої Ольги Абрамової, яка вже на вогневому рубежі. Абрамова стріляє точно, залишаємося на цій картинці, тому що зараз і Настя Меркушина прийде на вогневий рубіж. У Насті Меркушиної 58-й результат, зараз почекаємо на показник Ольги Абрамової, тим часом вже титр Насті Меркушиної з'явився. У Меркушиної також 0, як бачимо, лише Юлія Джима, на жаль, мала два промахи, 29-та позиція зараз у Юлії Джими. І зверніть увагу, що Ольга Абрамова 11 місць відіграла, 32-е місце зараз вже у Ольги Абрамової. 32-га позиція у другої українки на даний момент. Чекаємо зараз на результат Насті Меркушиної, яка підходить до контрольної позначки. В неї 46-й результат. 2 хвилини і 43 секунди вона програє. Лауканен, Бразай, Коукало. Така у нас трійка лідерів, але відставання Бразай, Коукало від лідера складає вже більше 35 секунд. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України. Для людей і для себе. Позначку 2,6 кілометри долають спортсмени з лідерської групи. Лаура Дельмар на ваших екранах. У Дельмар, до речі, також 0. Вона 15 місць відіграла у відношенні до підходу на вогновий рубіж. І зараз Лаура Дельмар йде на 15-й позиції. І зверну вашу увагу на прогрес Дар'ї Домрачевої, яка з 21-ї позиції перебралася на 10-те місце. Також суттєвого прогресу досягла Кайса Макарана, яка з 27-го місця піднялася на 13-те. Тобто усі лідери сучасного жіночого біатлону – Домрачева, Макаранен, Дельмар і Дорен Абер також, в принципі, тримається зараз у групі лідерів. Зуміли досягти великого прогресу. Я обіцяв поговорити про ситуацію зараз у гонці переслідування. Лаура Дельмайер випереджає Кайсу Макарайнен на 41 очко і, відповідно, на 43 очки Габріелу Коукало. Тобто Дельмайер сьогодні потрібно входити до двадцятки найсильніших для того, щоб, по суті, гарантувати собі малий кришталевий глобус. Тому що шансів в інших суперниць фактично немає. У Марі Дорен Абер
відставання 54 очки, тобто для перемоги Дорен Абер у загальному заліку цієї дисципліни потрібно, щоб Дорен Абер вигравала, а Лаура Дель Мар там фактично не потрапляла до сороковки найкращих і не потрапляла відповідно до залікової зони. А другий вогневий рубіж, на який вже пройшла Марі Лооканен. І зараз подивимося на якість її стрільби вже на другому вогневому рубежі. Завалив все-таки габарит. Ну, 5-5. Ну, чимало зараз говорять про патрони. Про те, чому в одних завалюються мішені, проходять габарити, а в інших ні. Про це ми окремо будемо говорити під час однієї з трансляцій. Часом Коукалова і Браза. Сварінні такі біатлоні і дуелі. Коукалова не поспішає, Коукалова вицілює кожен постріл. Образа один промах. Коукалова натомість стріляє точно, і Габріела Коукалова зараз стане другою. Габріела Коукалова, яка тішить себе надією щодо другого поспіль виграшу малого кришталевого глобуса, але для цього Коукалові потрібно не лише самі демонструвати найкращі результати, але й при цьому сподіватися на те, що Лаура Дель Мар провалиться в цій гонці і не зуміє увійти до двадцятки найсильніших. А там потрібно рахувати, звичайно, шишки, враховуючи те, що Коукалові ще поки що не до снаги дотягнутися до першого місця, вона йде другою. За друге місце дається лише 54 пункти. Відкова цього разу стріляє точно. Ірина Старих також закриває усі мішені. Пауліна Фіалкова, другий нуль вибиває Пауліна Фіалкова. Ну, а ми чекаємо зараз наших дівчат Юлію Джиму і Ольгу Абрамову. Ось і Лаура Дель Мар на ваших екранах. Вона, а на її з Баском сьогодні неймовірна. Результативність у стрільбі на вогневому рубежі. Зі знаком міна, зрозуміло, що. Дальмар на 0, Макарайне на 0, а Онаїс Баскон 3 плюс 3. Такий показник у прихованого, здавалося б, фаворита цієї гонки. Юлія Джима на вогневому рубежі. Молодченка Юлія Джима зуміла на 0 відстрілятися. Залишаємося тут. Ольга Абрамова вже пройшла на вогневий рубіж. Юлія Джима була 27-ю. Перед вогневим рубежем 35-ю була Ольга Абрамова. І зараз подивимося на результати стрільби Ольги Абрамової. Ну і після цього подивимося, з яким результатом вийде Юлія Джима з вогневого рубежу. Абрамова також стріляє в нулі, і тим часом у Юлії Джим у нас 21-ша позиція. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. У нас приємна інформація для українських вболівальників. Усі три дівчини з України зуміли стрілятися на нуль на другому вогневому рубежі. Юлія Джима 21-ша, Ольга Абрамова 26-та, Анастасія Маркушина 37-та. Тобто, як бачимо, усі троє зараз у заліковій зоні. При цьому я значу, що Анастасія Маркушина зуміла другий вогневий рубіж пройти за 25 секунд. Як для Лешки це дуже і дуже непоганий показник. На Лешці зазвичай більше часу витрачається на поготову, для того, щоб підготуватися до стрільби. Тому що на світі набагато швидше все це відбувається. Але зрозуміло, що стріляти на Лесі набагато легше, тому що три точки опори, на відміну від двох точок опори під час стрільби стоячи. Марі Лаокан у нас несподівано залишається лідером на екваторі цієї гонки. Ну, скільки дивлюся за Марі Лаокан, настільки ловлю себе на думці, що постійно чекаєш якогось завалу на стрільбищі від Марі Лаокан, його раз по раз немає. Пригадую Гох Фільсен, чемпіонат світу і індивідуальну гонку фактично на кожному вогневому рубежі нам демонстрували Марія Лаукан, вона мала тоді ранній стартовий номер. І здавалося, що ну хто-хто, а Лаукан не зуміє стабільно подолати усі чотири вогневі рубежі. Але Лауканен відповіла скептикам, зокрема і мені, якісної роботи на вогневому рубежі, і ні на мить не дала можливості засумніватися у тій
якості, яка в цьому сезоні прирізалася у Маріла Окана. Вона зараз 35 секунд виграє у Габріела Коукалою. Жустін Бреза у нас залишається третьою. Тобто фактично трійка у нас без змін, лише ротація відбулася між Коукалою і Бреза. Вони в одний час прийшли на попереднього вогневий біж, а зараз між ними 15 секунд переваги чеської спортсменки. Ну що ж, стійка Маріла Окана. Гарна стрільба, 3-0 Марі Лауканен. Лауканен залишається лідером. Тим часом приємна інформація у нас з траси. Юлія Джима ще дві позиції відіграла. На 19-му місці Юлія Джима. Ольга Орлова, на жаль, одну позицію втратила. 27-й результат в неї. У Анастасії Маркушиної мінус дві позиції. 39-те місце у нас і Маркушиної. Нагадаю, що зараз усі троє українок у заліковій зоні. Точно. Габріела Коукала взяла припочинок перед останнім пострілом, але зуміла надіслати кулю в мішень. Як тренери в таких ситуаціях говорять, якщо ти вже взяв перерву, або взяла перерву, якщо стосується жінок, і перевела подих, то вже, будь ласка, вицілюй, але потрапляй. Приємна інформація для вболівальників Коукалу, це другий місяць цієї спортсменки. Трьома нулями, але неприємна інформація, що в Лауре Дальмар зараз 2-0. Дальмар йде на 10-й позиції. Нагадаю, щоб Коукалої були шанси. А Дальмар, як мінімум, не потрібно потрапляти до 20-ки найсильніших. Дар'я Домричева фантастично. 3-0 у Дар'ї Домричева. І Домричева сьогодні може боротися як мінімум за квіткову церемонію, а можливо навіть за медалі. У Лауре Дельмайер один промах. Перший промах, так само, як і в Кайса Макаран. Сюзен Данкель тим часом настріляла 4 штрафні кола. І вже прийшла на вогневий рубіж у нас Юлія Джима, яка зараз працюватиме на третьому вогневому рубежі. Джима стріляє точно, вдалося знову Юлії Джимі закрити 5 мішеней. Юлія Джима була 19-ю на підході до вогнового рубежу, 2 хвилини і 21 секунду вона програвала. Чекаємо, залишаємося тут, Ольга Абрамова вже на вогновому рубежі. На 31-й позиції йшла Ольга Абрамова, на жаль, на трасі на третьому колі програла 4 місця і примістилася аж на 31-е місце. І тут неподалік Настя Маркушина, яка також, на жаль, 4 позиції втратила, і зараз 44-те місце вже у Насті Маркушиної. Один промах у Ольги Абрамової, це останній патрон. На жаль, постійно нас підводить. Настя Маркушина вже також на вогневому рубежі. 15-й результат, до речі, у Юлії Джима. Юлія Джима зараз зуміла, ну, фактично повернути ті самі позиції, які були на старт цієї гонки. Нагадаю, вийшла на старт вона 13-ю, зараз 15-те місце посідає Настя Маркушина. Відбарабанила 0 на другому вогновому рубежі. У Насті Маркушиної сьогодні 100% показник. На третьому вогновому рубежі 3-0 сьогодні у Насті Маркушиної. Зараз знову повинна українка повернутися до залікової зони. Чекаємо на результати Ольги Абрамової і Анастасії Маркушиної. Абрамова вже закінчила штрафне коло. 35-й результат у Ольги Абрамової, 37-е місце у Насті Маркушиної. Ну і нагадаю, найкращий результат зараз у Юлії Джими, в неї 15-та позиція. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Марі Лаукан у нас одноосібним лідером є протягом усієї гонки. Марі Лаукан, яка має 3-0. А стріляє вона повільніше, ніж суперниці. Ну, приміром, Ліза Гаузер за 22 секунди відстрілялася. За 22 секунди відстрілялася також Вероніка Віткова. У
Марило Окан на останній вогневий рубіж пішло 30 секунд. У Дорена Бар також 22 секунди. І це найкращі показники на третьому вогневому рубежі. Марило Окан зараз має перевагу у 40 секунд над найближчим супротивником, над найближчим переслідувачем в особі Габріеле Коукало. Коукало, у свою чергу, 10 секунд переваги везе Жустін Браза, але Браза сьогодні є набагато швидше, якщо дивитися на аналітику попередніх кіл дистанції. Ну що ж, все в руках у Марія Лока, навіть один промах залишить її лідером. Якщо буде два, будуть питання. Ну, ось і один промах. Один промах у Марія Лаокану, вона залишиться лідером. І швидше за все у нас як такої контактної боротьби за золоту нагороду сьогодні не буде, тому що Марія Лаокан навіть попри один промах виграватиме порядка 20 секунд. І це якщо Габріела Коукало або ж Жустін Браза зуміють відстрілятися на нуль. Ну, насамперед це стосується Коукало, тому що якщо Браза відстріляється на нуль, то вона програватиме там фактично пів хвилини. Марі Лаокана. Габріела Коукало стріляє точно. Габріела Коукало зараз кидається в бій, кидається за Марі Лаокана, але програватиме вона достатньо. У Жустін Браза два промахи. Це означає, що у Браза не такі великі шанси щодо потрапляння на великий кришталь на п'єдестал пошани, але багато що буде залежати від Пауліни Фіалкової, від Дар'ї Домрачевої і Марти Узбіл, які боротимуться між собою зараз цілком можливо за бронзову нагороду цієї гонки. Всі хиблять. У Марти Узбіл один промах. Пауліна Фіалкова, яка мала 3-0, зараз 3 промахи має. У Дар'ї Домрачевої також було 3-0 і зараз 3 промахи. Ну і в підсумку кожної з них були шанси, які вони не реалізували. І швидше за все Жустін Браза і якраз Марта Узбі боротиметься за бронзову нагороду. Ліза Гаузер стріляє точно. Ліза Гаузер сьогодні 4-0 має, так само, як і Габріела Коукало. Ліза Гаузер, до речі, може також кинутися в боротьбу за бронзову нагороду. Вирулює вже Жустін Браза, там Марта Узбі також повинна з'явитися. Ось на дальньому плані Марта Узбі і Ліза Гаузер. Ось трійка претендентів сьогодні на бронзову нагороду. Кайса Макаран має один промах, у Лаури Дельмар також один промах. Юлія Джима прийшла на вогновий рубіж. В неї 15-та позиція, нагадаю, була на підході до вогнового рубежу. Давайте подивимося зараз на її стрільбу. Якщо є можливість, перенесемо свій телевізійний погляд на стрільбище. Звертаюся до режисерів, дякую. Точно стріляє Юлія Джима. Джима має шанс поборотися навіть за десятку найсильніших. На всяк випадок озирнулася Юлія Джима, перевіряючи, чи закрилися усі мішені. І чекаємо зараз на результат Юлії Джими. 8 спортсменок вже вийшло із біатлону стадіону. Пауліна Фіалкова зараз на штрафних колах. Кайса Макаран закінчила. Юлія Джима 11-та. Кайса Макаран, Лаура Дельмар перед нею. За спиною, до речі, Дар'я Домричева зараз. Неймовірні спортсменки поблизу нашої Юлії Джими. Ну, давайте швиденько десятку перерахуємо. Лаокан, Коукало, Браза, Гаузер, Узбів, Григорін, Вірер, Віткова, Макарайн, Дальмар. 11-ї йде Юлія Джима. До вогнового рубежу зараз підходять Ольга Абрамова і Анастасія Маркушина. У Маркушиної 39-й результат був перед вогновим рубежем. У Ольги Абрамової 40-ве місце. З'являється вже Настя Маркушина. Ну і через кілька секунд тут з'явиться також Ольга Абрамова. Маркушиної один промах. У Абрамової також один промах, але шанси щодо боротьби за залікову зону сьогодні зберігаються. Юлія Джима може теоретично боротися навіть за десятку найсильніших. Важко, звичайно ж, буде конкурувати з Дальмар, Макаран і Вітковою, але при цьому там попереду Доротея Вірер, яка лише на відстані 10 секунд йшла від Юлії Джими, і з цією спортсменкою Юлії Джимі цілком до снаги бороться.
Щоправда, за спиною у нас Дар'я Домрищева, яка лише 4 секунди програвала. Ну, подивимося, в кого більше резерву залишилося на останнє коло. Це боротьба на ваших екранах за золото. Коукало проти Лауканен. Як бачимо, вдалося 3 секунди відіграти, але залишається лише 700 метрів до фінішу. І мені здається, що якесь неймовірне біатлонне диво повинно статися, щоб за ці 700 метрів зуміла відіграти відповідно 10 секунд гандикапу Габріела Коукало. Мало ймовірна ця ситуація. Набагато цікавіше там боротьба за третє місце. Бреза виграє на даний момент лише 5 секунд у Теї Григорін, яка кинулася в бій. Тея Григорін була шостою після вогнового рубежу. Зараз вже піднялася на четверте місце, обігравши Узбю і Гаузер безпосередньо на трасі. Перед голманковським трампліном вже прошмигнула Марі Лаокан. Підходить зараз до біатлону стадіону. Марі Лаокан, яка може записати золотий дубль тут у Голманковні. Нагадаю, що перше золото в її кар'єрі було напередодні. І сьогодні друга золота нагорода вже готується, шліфується під Марі Лаокан. Звичайно, що троє є. Давно вже заготовлені медалі, давно вже заготовлені нагороди. Тим часом дивимося на боротьбу за малий кришталевий глобус. Дальмар зараз йде 11-й, тобто шанси у Коукало відібрати і другий поспіль малий кришталевий глобус ніяких немає. Саме Лаура Дальмар залишиться найкраще у цій дисципліні. Цей малий кришталевий глобус запише до свого активу. Нас цікавить боротьба зараз у десятці. Юлія Джима, до речі, зуміла обігнати Вероніку Віткову, яка підсіла. І Лауру Дальмар. На дев'ятій позиції була Юлія Джима. На позначці 9,3 кілометри. Все несподівано, все приємно. Те, що Юлія Джима саму Лауру Дальмар зуміла залишити на даний момент, принаймні, за своєю спиною. Ну що ж, Марі Лаокан, вітаємо. Вітаємо фанів фінської збірної і особисто цієї спортсменки. Дякую небесам за допомогу Марі Лаокан, яка сьогодні провела фактично ідеальну гонку. Лише один промах був у Марі Лаокана. Габріела Коукало 4-0 вибила. Габріела Коукало також зуміла записати цю гонку до свого активу. Досягла прогресу Габріела Коукало. Вона скинула дві позиції, була четвертою, стала другою. Підсумку дерев'яну нагороду обміняла на срібло, але цілком ймовірно, що Габріела Коукало сьогодні набагато більше розчарована, аніж була напередодні, тому що напередодні разом з четвертим місцем вона здобула малий кришталевий глобус. Сьогодні її срібна нагорода не допомогла їй виграти малий кришталевий глобус у боротьбі з Лаурою Дальмар. Жусін Бреза не втратила свою перевагу. Жусін Бреза, яка вигравала 5-6 секунд, підсумку залишилася бронзовим призером цієї гонки. Бреза перетинає фінішну смугу третьою. Тея Григорін, яка зробила певною мірою несподіванку. Тея Григорін, яка зуміла на останньому колі переграти Марти Узбіл. Ну, про Лізу Гаузер меншою мірою говоримо, тому що Ліза Гаузер набагато повільніша спортсменка. А ось Марти Узбіл просто не вистачило сил, тому що, як бачимо, дала можливість на останніх 500 метрах обігнати собі Лізі Гаузер. Марти Узбіл друге, шосте місце поспіль. Ну а ми чекаємо зараз на фініш Доротеї Вірер, Кайса Макарайнен і Юлії Джима, яка, нагадаю, йшла дев'яте. Ось якраз Макарайнен-Вірер. На жаль, Дальмар, бачимо, схоже, обігнала Юлію Джиму. Боротьба на останніх метрах за залікові очки. Але Вірер програє фінській ракеті. Кайса Макарайнен, схоже, стає сьомою сьогодні. Макарайнен сьома. Восьма Доротея Вірер. Швидше за все, Дальмар дев'ята, Віткова десята і Юлія Джима, на жаль, 11-та. Були у нас перспективи щодо входження до десятки найсильніших, але не вистачило сили, як бачимо, на останні 700 метрів. І Віткова та Дальмар повернули втрачені позиції. Але при цьому не дали можливості наблизитися Дар'ї Домрищеві до себе. У будь-якому випадку відзначаємо прогрес українки Юлії Джима. Вона стартувала 13-ю, фінішувала у підсумку 11-ю. Фінляндія сьогодні святкує. Перше місце Лауканен і хороший прогрес Кайси Макарайнен. А поки що немає остаточного результату, хто сьомий, хто восьмий, Вірер чи Макарайнен. Але в будь-якому випадку це хороший результат для
фінської команди. Чекаємо зараз Меркушина і Абрамова. Меркушиною була 36-та позиція, 38-ма у Ольги Абрамової за 700 метрів до фінішу. Кирил Егов сьогодні покладав на неї великі надії, але 6 промахів у Кирил Егов. І серед представників топ-20 це найгірший показник. Федерика Санфіліппо 5 промахів, на 19-та позиція. І по 4 промахи у Лени Гекі, яка пройшла 20-ю, у Марен Гамаршмідт. І, перепрошую, у Дорен Абер, яка 14-ю стала. І у Пауліни Фіалко, яка боролася навіть за медалі, але при цьому припустилося 4 промахів на останньому вогневому рубежі. І підсумку зараз фотофініш визначатиме Фіалко чи Егов. Займуть 17-те і 18-те місце відповідно. Поки що немає даних фотофінішу щодо пари Вірер-Макарайнен і немає даних щодо цієї пари Фіалкова-Егов. І Харватова та Герман також змушують зараз попрацювати адміністраторів системи фотофінішу. І тим часом на фініш у нас приходить 36-ю українка Анастасія Меркушина. Меркушина таки залишилося, здається, 36-ю. Сюзан Данклі 1/10 поступилася Анастасії Меркушиній. 38-ма стала Ольга Абрамова. 39-та Надіжда Скардіно. І 40-ве останнє місце в заліковій зоні дісталося Емі Нільсон із Швеції. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України «Для людей, як для себе». Підбуваємо підсумки першої у нас гонки переслідування на сьогодні. Нагадаю, ще змагатимуться чоловіки. Чоловіки трохи пізніше вийдуть на старт своїх перегонів. Марія Лаукан сьогодні фінішувала першою, друге поспіль золото для Марії Лаукани, яка до цього мала лише одну бронзу нагороду на етапах Кубка світу кілька років тому в Конті Аллахті. Габріела Коукала їй не звикати до високих місць, але сьогодні Коукала, я думаю, більше мріяла про не так медаль цієї гонки, як про черговий несподіваний виграш малого кришталевого глобусу. І перспективи, в принципі, були, тому що Дальмар стартувала 31-ю, але Дальмар довела, що вчорашня гонка була лише прикрим збігом обставин. І сьогодні Лаура Дальмар досягла великого прогресу, з 31-го місця піднялася на 9-те місце. Абріела Коукала, тим не менш, втішила втрату надії на здобуття другого поспіль кришталевого глобусу, малого кришталевого глобусу, срібної нагороди. А третя стала Жустін Бреза. Бреза, яка навіть могла конкурувати за срібло, але 4 промахи у Жустін Бреза, і попри хорошу швидкість вона стала лише бронзою призеркою. Тея Григорін непогану гонку провела, 8-ю була на старті, 4-ю фінішувала. Більше того, на останньому колі вона переграла Марти Узбю і Лізу Гаузер. Австрійська біатлоністка Ліза Гаузер стала другою біатлоністкою, якої 4-0, так само, як і в Габріели Коукалової. І Ліза Гаузер сьогодні 17 місць відіграла, з 22-го місця пересунувшись на 5-ту позицію. Марта Озбю, друге поспіль, 6-те місце. 6-ю вона була у спринті, 6-ю залишилася у персюті. У Доротеї Вірер, Кайса Макарайнен, Лаури Дельмар. Великий прогрес. Вірер була 19-ю, стала 7-ю. Макарайнен була 27-ю, стала також 7-ю. До речі, фотофініш зафіксував, що одночасно перетнула Вірер і Макарайнен. І обом спортсменкам зараховане підсумкове 7-е місце. Зверніть увагу, що рідко коли таке трапляється, але цього разу система не визначила переможця в цій боротьбі на останніх метрах. А, до речі, у Фіалкової і Егов Фіалкова визнана переможцями. Фіалкова посіла 17-те місце, Егов 18-те. Ну, нагадаю, що в нас Юлія Джима 11-та. Мінімальний прогрес досягнутий. І найголовніше, що Юлії Джимі вдалося показати, в принципі, непогане останнє коло. І це оптимістичні перспективи щодо завтрашнього мас-старту, де Юлія Джима обов'язково виступатиме, тому що вона зараз бореться за 8-9 місце тоталу. Бореться вона із Францискою Гільдебранд. І, до речі, я так прикидаю, то Юлія Джима обганяє Франциску Гільдебранд. Тому що Гільдебранд сьогодні нижче у фінішному протоколі, ніж Юлія Джима. І таким чином 8-е місце повертається для Юлії Джима. 29-та підсумкова позиція у Франциски Гільдебранд. У неї стабільно по одному промаху.
Заборщик з одиничок вишикувала Франциска Гільдебранд у відповідній графі сьогоднішньої гонки. Ну, я нагадаю, що Настя Маркушина у нас стала 36-ю, Ольга Абрамова 38-ю. А, на жаль, обидві українки не пробилися до мас-старту ні за першою, ні за другою квотою. І для Маркушиної та Абрамової цей сезон закінчується. Але закінчується, в принципі, на позитивній ноті, тому що вдалося покращити той результат, який був в порівнянні з спринтерською гонкою. Невеличкий такий весінній пікнічок утворили, як бачимо, вболівальники з Норвегії. Поєднують приємне корисне, приємне розважальне таке дозвілля із переглядом гонки. І сьогодні, я думаю, отримали задоволення від першої гонки, яка відбулася у жінок у персюті. Нагадаю, що на нас чекає ще чоловіча гонка. Розпочнеться вона о 16.00 за київським часом. Це означає, що о 15.55 розпочнеться пряма трансляція на нашому каналі. Тоді зустрінемося, тоді і почуємося. Що дякую вам за увагу. Для вас працював Андрій Стелярчук. На все добре. До побачення.